У справжній кошмар перетворився ранок для переселенців з Донбасу. До пансіонату прийшли озброєні бандити, почали вибивати вікна. А поки жінки та діти не знали, куди їм подітися, на вулиці почалася перестрілка. Маленькі Ростислав і Данило весь день не виходять зі своєї кімнати. Діти бояться снайпера. А хто стріляв, ти знаєш? Я не знаю. Навірно, снайпер. Там стріляли з пістолетів. З автоматів. Снайпери були. Там ще стекло розбили. І там ще стекло немножко розбили. Тріщини там на стеклі були. Так, дві. Там все розбито. Вони нагрянули у формі будівельників, ніби для того, аби робити ремонт. Їх було десь 30-ро. Тутешні мешканці одразу відчули біду. Підозрілих молодиків переселенці помітили поблизу пансіоната ще напередодні. Я 43 роки строителем працювала. Я знаю, що таке. Інструменти, сумки, там, прочі, ящики, все прочі. Вони відсюди заходять. У одного топор, у одного кувалда, у второго, ще у третього монтировка. Озброєні молотами. Молодики заявили, викидатимуть усіх, хто не вийшов. Коли жінки почали чинити опір, не пускаючи невідомих усередину, ті у відповідь стали трощити вікна та розпихати людей. Все, пацани, алло! Не заходь. На ти Они разделились на два отряда. А здесь, пока мы там шум, скандал, они здесь отключили свет, сбили замок. У цей момент біля побитого вікна стояв дитячий візок зі сплячою дитинкою, яка лише дивом не постраждала. 62-річна Ольга відбулася серцевим нападом, жінку ледь відкачали лікарі. Тепер вона панічно боїться лишати дітей самих. Ми просили, остановіть війну, ми уїдемо. У нас все вдома є, я 43 роки відпрацювала. У мене все є вдома, все абсолютно, я все заробляла. Вони сволочі на мені. Там війну почали, і тут вони над нами просто іздіваються, як над собаками. Ми там їхати, і тепер тут взагалі нас уничтожають, просто уничтожають, розумієте? Невдовзі починається стрілянина. Христини у момент бійні в пансіонаті не було. Жінка поїхала у справах і лишила двох малих дітей удома. А коли повернулася, ледь привела малечу до тями. Хлопчик та дівчинка так перелякалися, що були самі не свої. Я забігаю, вона говорить, мама, де ти була, стріляли. Ну, испугался. Он забился в угол, рыдает, кричит на все это самое, услышал, что там бьются стекла. Представьте себе, маленький ребенок, 5 лет. Страшно, потому что ты не знаешь, что будет в любой день. До постійного страху біженці з Криму та Донбасу в цьому пансіонаті під Києвом вже звикли. 3 роки їх тероризують власники будівлі, намагаються вижити майже 200 людей, серед яких півсотні дітлахів. Люди змирилися з відключенням світла, опалення та води. 4 дні грілись і готували пищу на кострі. На кирпичах. Діти спали возле каміна. А в кімнатах було дуже холодно. Нету отоплення, у нас вже 2 роки. Усе через борг перед «Київенерго». Йдеться про 2,5 мільйона гривень і 300 тисяч заводу. Однак люди упевнені, справа не в комуналці, за яку вони платили, а в території, яку хочуть забрати. Пансіонат формально належить адвокату В'ячеславу Гоманаю. Ніби саме його люди і прийшли все трощити. Ними керував комендант, призначений Гоманаєм В'ячеславом Янушевичем, Вадим його звуть. І він подавав команди, що їм робити тут і як. Нападати на людей, бити людей і бити шибки. На гучний дебош з'їхалися більше 10 екіпажів поліції. Зламали електрощитову. Ми приїхали для публічного порядку охорони. Слідчі ж про конфлікт, де дивом обійшлося без поранень, лише жартують. Чи є затримані взагалі? Що вилучили? Зброю вилучили? Хто стріляв? Хто постраждав? Ну, автомат пару гранатомету. Та ні, то дякую. Там смішно, а тут нічого. Та ніхто, я виражен. Чому ви принципово? Перестань. Відтак, зловмисники, які до смерті налякали переселенців, з місця пригоди встигли втекти. З 30 нападників затримати вдалося лише одного. А щодо стрілянини, копи кажуть, вогонь у повітря здійснив один з мешканців пансіонату, аби розігнати псевдобудівельників. Зареєстровані зброї,
гладкої, мисливської, там зробив декілька вистрілів вгору. Всі розбіглися, ніхто не постраждав. Приїхала до пансіонату і бригада «Київенерго», утім до електрики підключати не квапилися. Мешканцям довелося блокувати машину ремонтників і завдяки надзвичайним новинам ближче до вечора світло таки увімкнули. Поліція ж обіцяла охороняти переселенців, адже останні упевнені – збройні провокації лише починаються.